людини. Так. Пані Любомира Бойцун згадувала, що третя школа сучасна, яка десь в середині 50-х була збудована, так. То був чи не перший будинок, який після війни вже отак центр впорядковався. Так, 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 то правда. Так і є, так. Скільки років пройшло після війни, після боїв, що вже було відчуття того, що центр, ну вже майже не видно, що була війна? Скільки? 10 років пройшло? 15? Ще 5. Ви знаєте, що центр скоро впорядкували. Правда, Ставчик? Ну, як ви ж так робили? Ну, я не можу сказати, скільки... Ну, то саме центр очищали, то саме там, де містер магазин був. Так, так. Там, де третя школа, то була хоч напроти третьої школи, то була... Біля вокзалу. Був облвиконком. Можливо, ви пригадуєте ще якісь історії, наприклад, що хлопці на бомби якісь наривалися? О, масово. Мої колеги не один зірвався. От до тої польки, що я дзвонила. То її брата розірвало, що навіть і тато десь сорочку знайшов і десь кусочок ноги. Ото на Броварній вулиці. У нас коло того, там наш площадка, там де зараз магазин, де кули, то як не мали, де кули. Півник. То зараз того півника нема, там зробили другий магазин. То там була площадка, там не було. Там колись стояв тільки маленький будиночок і була пилорама. Зробили на цій площадці пилораму, різали дерево. А пізніше зробив вже похоронне бюро там. Там, де зараз півник? Так, там, де півник. Тільки з Медової вулиці, з Савзвипової вулиці заходите. Як йдете на Шептицьку, спускаєтесь, ну, і одразу наліво. Той участок ще от лівої сторони. То все була площадка, там нічого не було, там була пилорама і доски, і всі виправляли таке все. А з боку Кугуючи, це от будинок, і там було колись похоронне бюро. Цікаво. А до війни що було? А на до війни нічого не було, просто така ось собі отаке все отаке робило. Там не було ні будинку, нічого не було, така площадка собі була. То там під час війни та сама вирив ями, так, і ховали амуніцію туди. Наперед москалі, а пізніше німці ховали амуніцію. То скільки там були хлопців, заходили туди, звідти там це вже не виходили. Зривалися, брали ті амуніції, ті кулі, авіакулі, били по тим і там зривалося, то все робили там в нас. Скільки років після війни люди підривалися? Коли вже перестали ці вибухи? Ой, дуже... Довго? Це навіть не можна порахувати. Так. Тобто руками, було чути в місті, що десь там гахнуло, так, там гахнуло. Та після війни то шукали ті хлопці в воді, там по 10, по 12 років. То вони шукали тільки ті кулі і тільки зривалися. Що то там зривалося, то там зривалося. Розірвало на кусочки на. А я тримала гранату в руці. Ви тримали? Тримаю гранату, знайшла, лежала на землі, я підняла її. То було в зимі. А коли їхав санками і побачив, що я тримаю гранату, що менше був, кінь, бо зірветься, кінь. І я її кинула, але вона не зірвалася.